Досить панькатися. Країна-терористка має бути в переліку інших країн-терористів. Уже не вперше, але вперше з новими аргументами до цього закликали у США. Двопартійний законопроєкт оприлюднили перед Конгресом республіканець Лінсі Грем та демократ Річард Блюменталь. Ключова причина – договір про співпрацю Північної Кореї та Росії. I don't think we're being provocative. Ми не провокуємо, коли називаємо Путіна спонсором тероризму. Ми раціональні, але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією настав час діяти. Тож я закликаю адміністрацію визнати його режим державним спонсором тероризму. Ось загальне правило. Кожен, хто укладає оборонну угоду з Північною Кореєю, повинен бути визнаним спонсором тероризму. This message to the world. Це повідомлення світові є важливим як з морального, так і з практичного погляду. Росія заслуговує на те, щоб бути в цьому маленькому вибірковому списку жорстоких убивць. Нині в переліку визнаних держав-спонсорок тероризму, крім Північної Кореї, також Іран, Сирія та Куба. І, ймовірно, саме до них офіційно долучиться і Москва. Якщо американські законотворці підтримують документ, санкції зможуть накладати на треті країни, які співпрацюватимуть із Росією. Ключова пересторога США – це ризик ядерної співпраці диктатур. Як загрозливий символ, світлина помпезної зустрічі Путіна у Пхеньяні. This photograph is not just outrageous, it is deeply scary. Ця фотографія не просто викликає обурення, вона дуже страшна, тому що вона сигналізує про співпрацю не лише проти України, а й проти Сполучених Штатів. Мені навіть не потрібно вдаватися до таємних брифінгів, дані яких ми отримали, щоб сказати вам, наскільки лякає ідея того, що Росія може надати свій ядерний досвід Північній Кореї. Досвід російсько-української війни доводить, треба діяти на випередження. Зволікати немає часу. США дозволяють бити по російській території та окупантах не лише на Харківщині чи Сумщині, а будь-де, де ворог захоче прорватися. На цьому наголошують в останньому матеріалі «Політіко». Кажуть, що офіційний тон Вашингтона відчутно змінився. Про обґрунтованість таких ударів також говорить і Пентагон. Здатність стріляти у відповідь, коли у них відкривають вогонь, це саме те, на чому зосереджена ця політика. Коли ми бачимо російські війська, які цілять через російсько-український кордон, Україна має отримати можливість відбиватися від цих сухопутних сил, використовуючи боєприпаси, надані Сполученими Штатами. Це самооборона. Не самооборона, а цинічний напад. Ворожа пропаганда твердить, що російська авіація вже почала застосовувати важкі трьохтонні керовані авіабомби. На підтвердження наводять відео з Харківської області. Які перспективи використання ворогом нових КАП-3000? Експерти з безпекових питань деталізують, як працює це залізяча і чи багато його на російських складах. Хотів сказати нецензурно. Скажу так, як дурний кафантиків. От цього добра в них багато, це з Радянського Союзу йде. Ще велика проблема, літак, який несе цю тритонну бомбу, він стає дуже повільним, він там жодних різких рухів робити не можна, інакше це все падає на голови білгородських мешканців Білгорода. І от до чого вів спочатку, що на початку війни вони хотіли зробити що? Несуть ці бомби і скидають прямо на наші міста, от вертикально. Але наше ППО виявилося незнищеним. Почали... На тиждень росіяни втрачали по 5 літаків. Карл, по 5 літаків росіяни сіли, прикинули там всі органи до носа, кажуть, та ні, треба зав'язувати цю історію, треба щось робити, більш таке просунути. От вони вигадали ці модулі планування та корекції, тому атакують виключно з Білгородської області. Хай горить одна область. До речі, як Путіна запитали в Північній Кореї, чи є атаки України по місту Білгороду, ескалацію? Він каже, ми це питання ще вивчаємо. Тобто є розуміння, що Білгород, він ще не вважає територію Російської Федерації можливим. Але горітимуть росіяни не лише в одній області, а будь-де, куди зможуть дістати наші FPV-оператори. Очікуваний незворотній фінал з яскравими спецефектами для ще одного російського танка на Донеччині. Зараз смотри, що буде. Зараз по танку п***йот. Да, вижу. Єб***ти я. Все, пи***а. Эх, ебать!
Олексій Пасак, П'ятий канал. Володимир Зеленський призначив нового начальника управління державної охорони. Відомство очолив Олексій Морозов. Відповідний указ оприлюднений на сайті Офісу президента. Інформація про професійну діяльність Морозова у відкритих джерелах відсутня. Він замінив на посаді Сергія Рудя, якого звільнили на початку травня. Перед цим СБУ викрила мережу російських агентів, які готували замах на Володимира Зеленського та інших посадовців. Серед них були двоє полковників управління державної охорони. Їх затримали. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру Андрію Наумову, колишньому начальнику головного управління внутрішньої безпеки СБУ. Він намагався перетнути кордон у Республіці Сербія, не задекларувавши майно та гроші. Щоб уникнути відповідальності, Наумов підробив документи щодо законності походження коштів для сербського суду. 7 червня 2022 року колишній високопосадовець намагався виїхати з території Республіки Сербія до Північної Македонії через прикордонний пункт Прешево, приховавши від митного контролю майно та гроші. У нього було виявлено 592 тисячі євро, 120 тисяч доларів США та два смарагди. Він пересувався на легковому автомобілі BMW X6, який формально начебто належить його дружині. Все це майно та кошти були отримані фігурантом злочинним шляхом під час перебування ним на посадах директора державного підприємства «Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчуження Чорнобиль» та у Службі безпеки України. Заступника генпрокурора Дмитра Вербицького відсторонили від виконання обов'язків. Його справами тимчасово займатимуться заступники генерального прокурора України Андрія Костіна, повідомили в Офісі генпрокурора. Нагадаю, Дмитро Вербицький потрапив у скандал після журналістського розслідування проєкту «Схеми». У ньому йдеться, що посадовець живе в будинку в елітному котеджному містечку Коник, придбаному за вшестеро заниженою вартістю. Водночас його дівчина за рік стала власницею майна на понад 50 мільйонів гривень, хоча офіційні доходи набагато менші. Українські діти народжуються під час війни, і їм необхідно забезпечити всі умови для здорового зростання. Зокрема, щоб їх вчасно могли навідати патронажні сестри після народження. І мова про всі регіони країни, надто прифронтові, де це буває особливо небезпечно. Тож ЮНІСЕФ, уряд Іспанії та Міністерство охорони здоров'я України вкотре передали автівки для патронажних медсестер. Усе в межах програми «Турбота з народження вдома». Скільки автівок, куди поїдуть, які саме патронажні медсестри – реагують на них, розповість Олена Рибінська. Відвідати немовляти дітей до 3 років та проконсультувати їхніх батьків і, власне, швидко дістатися до родин. Ба більше, все це може відбуватися і у прифронтових регіонах. Тож сьогодні вкотре патронажні медсестри із 9 регіонів України отримали ось такі автівки від ЮНІСЕФ. Вона відвідує малюків просто удома. Це Алла, патронажна сестра із Чернігова. Часто їздить до пацієнтів на громадському транспорті, щоб підтримати мам і дітей до 3 років. Нині з колегами отримує ключі від автівки. Каже, це значно спростить її роботу. Дітки в нас по всьому місту. Навіть є ближайші села, невеличкі. До них ми також їздимо, поки самостійно їздимо на міському транспорті, так би сказати. Плюс то, що дуже зручно, тому що ми з батьками домовляємось на конкретну годину. І другий раз транспорт в цей час не приходить, вже наче пізніше приїхав. І якщо навіть поліклініки та інші медзаклади в регіонах цілі та не обстріляні, мамі, яка сама виховує дитину, часто важко справлятися зі всіма клопотами. Тож відвіданим медсестрою удома – ідеальний варіант. У сім'ї дуже татусів багато воюють, тому мамам дуже важко прийти самі до самої поліклініки, привезти ту дитину. Їм дуже подобається, що ми прийшли там, поспілкувались. Навіть їм більш така, як психологічна підтримка. Їм дуже це, що наче є з кимось поговорити. Таких, як патронажна сестра Алла, до Києва приїхали кілька десятків. Усі з різних регіонів. І автівки їм вкрай потрібні. Нинішня партія 40 спеціальних машин закупив ЮНІСЕФ за підтримки уряду Іспанії. Передають авто вже не вперше. Це свідчить про солідарність Іспанії з хоробрим народом України, який має витримати тяжкі обставини, які створила ця жахлива війна. Ця важлива ініціатива дозволить дітям на ранніх стадіях розвитку, які проживають у віддалених регіонах, а також їхнім батькам чи опікунам, отримати доступ до базових медичних послуг завдяки візитам кваліфікованих медсестер. Для нас велика честь бути частиною цього проекту.
Підтримка внутрішньопереміщених сімей, родин у віддалених громадах, зокрема, наближених до лінії фронту. В ЮНІСЕФ зауважують, від зачаття до 2 років малюка – це період, який є вирішальним для формування мозку та нервової системи дитини. Тож і підтримка родин із дітьми життєво необхідна. Важливо, щоб діти отримували на ранніх стадіях допомогу і підтримку. З імунізацією, з грудним вигодовуванням, з харчуванням. Щоб їхні батьки отримували підказки і поради, як це зробити краще. Щоб дитина добре зростала і розвивалася. Програма «Турбота з народження вдома» діє нині у 12 пілотних областях України. У Міністерстві охорони здоров'я додають, нинішня партія авто дозволить медикам бути мобільнішими, а домашні візити ставатимуть доступнішими. Автомобілі, які поїдуть до центрів первинної медико-санітарної допомоги, вони запускають і підтримують ту ініціативу, яку ми реалізовуємо разом з ЮНІСЕФ, тому що ми хочемо, щоб в нас росла і розвивалась здорова нація, яка доказала свою стійкість і свою міцність. Патронажні сестри сідають до авто, усміхаються і радіють, бо знають, вони стають мобільними та ближчими до своїх малих пацієнтів. Часу не гають, автівки відразу роз'їжджаються по регіонах, де на них чекають. Олена Рибінська, Ігор Костюк, 5 канал. Запорізький обласний центр служби крові шукає донорів. У найбільшому дефіциті крові з негативним резус-фактором. Зростання потреби пов'язують із заостренням ситуації на передовій. При цьому медики доводять, що кров лише одного донора може врятувати життя 3 людей. Докладніше Денис Розенков. Подзвонили, скажіть, сірят, я постійний донор, тому, кажуть, потрібна кров для ранених бійців, моя, група крові дуже з резусом, потрібна. Олександр має статус почесного донора України. У нього 4-та група крові із негативним резус-фактором. Приїхав до центру служби крові, як тільки отримав запрошення. Чим, можу, допомагаю фронту та бійцям. Наталя прийшла здавати кров вже в 10-те, з початку повномасштабного вторгнення. Жінка сама лікар, тому каже, добре знає про потреби у крові. Я знаю, який зараз розход крові, щоб спасати життя наших ребят. Це дуже важливо і дуже актуально. У Запорізькому обласному центрі служби крові бідкаються. Вимушені зараз телефонувати та запрошувати донорів, адже потреби значно зростають. Із початку повномасштабної війни багато тих, хто регулярно здавав кров, або пішли до лав Збройних сил, або переїхали в інші регіони. Найбільш дефіцитні – малопоширені групи крові та ті, які мають негативний резус. Перша, друга, третя, четверта – негативний резус. Особливо на сьогодні нам потрібні донори першої групи – негативний резус. Це дуже для нас таке питання. Щоденно потрібно, щоб приходили ці люди. Олена Боловіна розповідає, в середньому за день до центру приходить 500 донорів. Але ті, хто має рідкі групи, серед них не більше 10. Донором крові може стати людина без протипоказань та віком від 18 років і вагою не менше 50 кілограмів. Головне, як кажуть лікарі, перед здачею дотримуватися спеціальної донорської дієти. 15-ї години напередодні того дня, коли донор хоче здати кров, не можна вживати жирну, жарену пищу, алкоголь. Потрібно виспатися і прийти. За медичною статистикою, кров одного донора може врятувати життя 3 людей. Але під час війни, як показує практика роботи на стабілізаційних пунктах, для порятунку одного захисника може знадобитися кров кількох донорів. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.